що таке фасилітаційна сесія, це вам зрозуміло, да? І те, що ми сьогодні з вами повинні пройти кілька етапів цієї роботи. Перший етап нашої з вами роботи – це збір даних, які ви будете здійснювати безпосередньо після того, як я вам дам старт. Наступний вид роботи, етап роботи – ви проаналізуєте дані і свої ідеї і зберете в певну модель. Далі наступним етапом вам необхідно буде зробити презентацію, тобто того продукту, який ви створите тут. І врешті-решт ми зробимо певні висновки. І, шановні колеги, я пропоную вам зараз таку невеличку гру. Оскільки завдання наше сьогодні – створити модель сучасного керівника закладу освіти, то я пропоную вам просто назвати будь-яке перше слово, яке спаде вам на думку, слово, яке зв'язано з професією директор, керівник, або ознаку цієї професії, або це може бути слово, яке характеризує директора. Будь ласка, назвіть будь-яке слово. Компромісний. Компромісний, дякую. Компетентний. Компетентний, цікаво. Доброзичлива. Доброзичлива. Ініціативний. Дякую, ініціативний. Мобільна. О, мобільна, так. Впевнений в собі. Впевнений в собі, дякую. Креативна. Дійсно креативна. Толерантний, дипломат. Дипломат, толерантний. Обладати лідерськими якостями. Так. Стресостійкість. Стресостійкість. Мабуть, це одна з важливіших ознак сучасного керівника. Професійність. Професійність. Жоден керівник не може займати цю посаду, не маючи професійних знань. Менеджер. Менеджер. Так, дякую. І так, шановні, я тепер вам запропоную такі кольорові листочки для того, щоб ви зафіксували кожен своє словечко, свою характеристику на цих кольорових листочках. Або на якому кольорі ви це записали? Я вам пропоную за ознакою цього кольору, за цим кольором згрупуватися і зайняти в аудиторії місце. Такими групами ви сьогодні працюватимете. Сучасний керівник закладу освіти. Отже, шановні колеги, я хочу зосередити вашу увагу на тому, що сьогодні ми не будемо і ви не будете говорити про мене, про керівника вашого закладу. Сьогодні ми говоритимемо, збиратимемо ідеї, матеріали і створюватимемо модель про сучасного керівника навчального закладу. Бо я сьогодні не керівник, я просто фасилітатор, ведуча цього дійства. І я буду намагатися десантувати ваші групи, можливо, дещо коригувати. Ідеї повинні бути ваші. Отже, шановні колеги, я пропоную вам подивитися на столи робочі, подивитися, що під вашими руками є робочі матеріали. Це плакати, ножиці, різні стилети, які, крім того, кольорові олівці. Все це сьогодні допоможе вам працювати, творчо працювати, і щоб у ваших лабораторіях існував такий робочий активний порядок. Що таке не йде? Образ. Зразок. Приклад. Працюйте, у вас уже готова робота. Тільки слово і вже старт до творчого ініціативного кроку. Я вас дуже прошу. Намалювали креативного менеджера. На наш погляд, це жінка, я не хочу образити чоловіків, яка має світлу голову, одну гарну розумну голову, яка вміщує багато думок. А саме вміє відрізняти реальне від уявного, відрізняє факти від думки, міркує конструктивно, міркує мобільно, домінантно виділяє головне, а не тоне в дрібницях.
І як ви бачите, сучасний керівник має дуже багато рук, на яких тримається, наприклад, ми намалювали сонце. Сонце – це, на нашу думку, сучасний керівник повинен забезпечити гарний настрій в своєму колективі, яким він керує. Також в руках тримає особові справи, тому що сучасний керівник може знайти все необхідне, що йому треба знати про своїх колег, і повинен, напевно, знати навіть не тільки, як ми навчаємо дітей, як ми працюємо, а як ми живемо нашим своїм життям, крім школи. Також є телефон, як я сьогодні сказала, перше, що сучасний керівник повинен бути мобільним. Сучасний керівник, напевно, працює з мобільним телефоном і вдень, і вночі, замало 24 годин, і не тільки на зв'язку зі своїми колегами, з батьками, а навіть інколи з учнями. Також це чашка вміти вести ділові перемовини, тому що сучасний керівник, він повинен показувати свою школу і вміти вести оці перемовини. Це, звичайно, серце з ключиком, тому що сучасний керівник повинен знайти підхід до кожного, з ким він працює. Знайти, що турбує цю людину, коли вона приходить на своє робоче місце, з яким настроєм, і зробити так, щоб настрій був гарний, коли людина працює. Це в нас книга, тому що сучасний керівник і взагалі будь-який керівник, це не тільки керує своїм колективом, а він ще й вчитель. І він ще вчить дітей і повинен робити це якісно, не тільки навчаючи нас, як нам працювати, а й навчати всіх дітей, які приходять на той предмет, який викладає цей керівник. І це дім, тому що сучасного керівника повинно бути своє, мати на себе час, на свою родину, тому що якщо в родині сучасного керівника буде все добре, то і керувати тим колективом він буде з чистим, відкритим серцем. Нам не було дуже важко зробити модель сучасного керівника, тому що нам дуже пощастило, і наш керівник, який зараз нами керує, от все це тримає в своїх руках, нам просто не було місця і часу не вистачило, щоб домалювати всі ці руки, і скільки їх є у Ольги Іванівни. І вона всіми цими руками дуже вміло керує. І ще дуже... Ми домовлялися не про мене. Ну, не можу. Тому, на нашу думку, сучасний керівник повинен мати от такі здібності, таланти і дуже добре керувати своїм колективом, яким він керує. Дуже креативний менеджер, так ми назвали нашого сучасного керівника. Дякую за увагу. Сучасний керівник, як ми його бачимо? Моя команда бачить його супергероєм. Чому? Ну, можливо, тому що керівник кожного дня проходить ряд випробувань, і щоб з ними справитися, йому потрібні надздібності. Отже, якими ж саме надздібностями повинен бути наділений наш керівник-супергерой? У роботі з дітьми йому обов'язково потрібно орієнтуватися в молодіжному просторі, одягатися по-сучасному, бути в тренді. Що стосується роботи з батьками, то тут, звичайно, потрібно вміти йти на компроміс, бути тактовним і стресостійким. У роботі зі своїм колективом, перш за все, треба бути демократичним і ставити високі цілі перед своїми колегами, перед своїм колективом, але при цьому їх направляти і допомагати їм їх реалізовувати. І, звичайно, бути менеджером, комунікабельним, мати управлінські здібності і бути професіоналом. Але, щоб дійсно бути цим супергероєм, він повинен бути наділеним всіми цими якостями, йти до високих вершин у освітньому процесі. Тому ось такий наш керівник-супергерой. Дякуємо! Сучасний навчальний заклад – це величезна галактика.
І оця галактика, на нашу думку, що в самому центрі знаходиться керівник, сучасний керівник сучасного навчального закладу. Він, ну, що саме він, оця людина, наш головний якби девіз, да, що це людина, яка створює можливості. На нашу думку, от саме можливості – це головне, що дає от нам можливість дійсно успішного впровадження навчального процесу. Які ж можливості? Ну, звичайно, тут у нас і можливість, рівні можливості для навчання, можливість успішного інтегрування в суспільстві, можливість професійного навчання, можливість самореалізації, самодосконалення. Сприяє, створює сприятливу атмосферу, сприятливий мікроклімат. Також ця людина, ну, дає нам можливість впровадження педагогіки партнерства. І на нашу думку, складовими частинами цієї галактики це є вчителі, батьки і учні усі разом. І оці всі можливості, які ми описали, вони для всіх абсолютно рівні. Тобто саме керівник – це таке, знаєте, пульсуюче серце цієї галактики. І от на нашу думку, що центр, серце цієї галактики, сонце цієї галактики. І ну, бажаємо сучасному керівнику ніколи не згасати і ніколи не переставати пульсувати. Щоб все це працювало, взаємодіяло, може змішуватися, може ці вектори, да, ми навіть обговорювали можливість чорних дир, да, ну, без цього, да, але саме оце сонце повинно постійно своїми лучами пронизувати цю галактику і давати їй можливість. І саме розвитку цієї, щоб ця галактика ніколи не була сталою, не стала сталою. Вражена тими моделями, які ви представили. І ви знаєте, я дуже б хотіла одягнути на себе кожну з цих моделей. По-перше, тому що я жінка і я хочу бути моделлю. Я хочу бути в цих нарядах, я хочу сяяти, я хочу давати, давати те добро, світло і освітлювати ті шляхи нашого шкільного життя. І, по-друге, хочу стати, хочу бути, намагаюсь бути сучасним керівником закладу освіти. Отже, дякую вам велике за те, що ви зі мною, за те, що ви витворили кінечний продукт, за те, що ви видали світові модель сучасного керівника. І ви знаєте, в кінці, мабуть, я скажу про те, який у мене настрій. Коли ми не можемо змінити напрям вітру, можна розправити вітрила для того, щоб здійснювалися наші мрії. Моя мрія – жити в цьому колективі, працювати з колективом і бути з вами завжди ідеями, думками, крокувати вперед і робити успішною нашу школу. Дякую. Дякую. Я дуже прошу, давайте ми зробимо спільне фото біля наших проєктів.